Одеська міська рада повернулася до своєї нормальної роботи. Сесія відбулася офлайні, тобто фізично були присутні депутати. Була досить великий порядок денний, але в зв'язку з відсутністю великої кількості депутатів і певними протиріччями, звичайно, велика кількість питань не було проголосовано. Однак, вважаю, що в цілому сесія відбулася позитивно, тому що головні питання, які були важливі для громади, вони були прийняті. Ну, перше і головне, напевно, на цьому етапі для нас – це все, що стосується ЮНЕСКО, це наші підготовчі заходи. Зокрема, як відомо, ми вже підготовили досьє і передали його на розгляд до Міністерства культури. І зараз ми маємо зробити велику кількість організаційних заходів. Зокрема, ми маємо створити відповідну структуру, яка буде працювати з ЮНЕСКО після того, як ми будемо прийняті до Всесвітньої спадщини. Саме тому на цій сесії ми створили новий департамент культури, міжнародного співробітництва європейської інтеграції, зливши фактично три досі існуючих департамента, які працювали відокремлено, були замкнуті на різних заступників і значною мірою дублювали один одного. Це департамент культури, в якому був маркетинг, в тому числі міжнародний, це департамент міжнародного співробітництва і департамент управління культурної спадщини. Наразі це буде єдина структура, яка буде повністю займатися, в тому числі, історичним ареалом, який ми номінували до ЮНЕСКО. Саме тому вона буде замкнута на ту управляючу структуру, зовнішню управляючу структуру, яку ми маємо створити паралельно з структурами міста, разом з ЮНЕСКО, як наглядову відповідну раду. Я думаю, що це важливий крок, він обов'язковий крок, це вимога ЮНЕСКО, ми мали створити відповідні структури в складі міської ради. Ще одне важливе рішення – це, звичайно, схема теплопостачання. Більше 30 років у місті була відсутня відповідна схема, а це фактично розумний підхід, раціональний підхід до нашого тепла, до наших ресурсів і до наших коштів. Тому що по кожному пункту схеми, в разі впровадження всіх необхідних компонентів, ми будемо мати дуже суттєву там 30-40-50% економії на тих чи інших заходах. І я думаю, враховуючи обставини сьогоднішньої війни, та й загалом, це надзвичайно важливо. Сьогодні економія – це, напевне, саме головне, головний напрям, по якому ми маємо розвиватися. Звичайно, є питання, які резонансні, як би мовити. Ми продовжуємо перейменування наших вулиць в рамках декомунізації. Як ви знаєте, цей процес йде досить довго. Чому він так затягнувся? Тому що одне діло – відмінити старі назви, а от зовсім інша справа – це дати нові назви. Згідно з законом та й здоровим глуздом, відповідно, одесити мають приймати участь у цьому процесі. Тобто, приймає рішення, звичайно, міська рада, готує топонімічна комісія, але є обов'язковим елементом – це участь, безпосередня участь одеситів в прийнятті цих рішень. Були винесені на сесію 7 вулиць, 7 перейменувань в рамках декомунізації. І кожна з цих вулиць була, як то кажуть, пройдена, враховуючи обставини військового часу і неможливість проведення громадських слухань в їхньому стандартному варіанті. Спеціальні співробітники районних адміністрацій пройшли по будинкам, зайшли в кожен будинок з опитувальним листом, зібрали відповідні позиції і прохання відповідні мешканців. І ми мали повну картину, підтримують чи не підтримують та чи інша вулиця, той чи інший провулок, перейменування на ту чи іншу назву. Що цікаво, що це не формальність. 4 вулиці ми винесли з цього списку, вони будуть розглянути додатково, тому що на 4 вулицях люди висказались проти пропозиції, яку дала топонімічна комісія. Більше того, по 2 вулицям мешканці самі запропонували, зібрали велику кількість підписів, там 350 підписів по одній з вулиць, і запропонували власну назву. Я думаю, що ми її винесемо на топонімічну комісію і будемо пропонувати до прийняття. Тобто, все-таки вважаю, що це дуже чутлива сфера перейменування вулиць і мають одесити безпосередньо приймати участь і в вирішенні цього питання, тим більше, що саме на цих вулицях вони живуть. Я на всякий випадок маю нагадати, що, власне, перейменування не заторкне ніяким чином якісь документальні речі, тобто не треба буде бігати там по паспортним столам, ЦНАПи і так далі, нічого переоформляти, це абсолютно в цьому немає ніякої необхідності. Тобто документально люди не постраждають. Але зрозуміло, що кожен має хотіти жити на тій чи іншій вулиці, має подобатися назва тої вулиці, на якій він проживає, а як мінімум має право брати участь в обговоренні цього питання. Тому ми, звичайно, уважно слідкуємо за тим, щоб в кожному такому резонансному рішенні приймали участь безпосередньо одесити.
Це стосується не тільки перейменування вулиць, яким у нас є наступний етап, після декомунізації у нас є велика кількість постімперської спадщини, яка безпосередньо не стосується, звичайно, декомунізації, але ми всі розуміємо, яка не має відношення, жодного відношення ні до історії України, більше до історії Одеси. Це абсолютно принесені штучно на одеські вулиці назви. Більше того, часто просто замінені старі одеські назви на нові радянські. Тобто, але це наступний етап, який також ми будемо приймати разом з одеситами тільки після консультації з кожним мешканцем тієї чи іншої вулиці. Саме такий принцип ми використовуємо і при прийнятті інших резонансних рішень, зокрема, що стосується тих чи інших пам'ятників, як російського імперського спадку, так і радянського спадку. І безпосередньо це стосується і пам'ятника Катерині, або, як він офіційно називається, пам'ятник засновникам Одеси. Саме закон, та й здоровий глузд, передбачає, щоб це рішення приймалось виключно після консультації з громадськістю. Так, відповідні консультації проводяться, розпорядження міського голови проведена конференція, на якій були відібрані питання, можливі варіанти. І зараз йде голосування, в якому приймають участь тисячі, я думаю, що їх будуть десятки тисяч одеситів, тому що голосування йде місяць і буде ще майже більше 20 днів відбуватися. Всіх запрошую прийняти в них участь, висловитися. Це абсолютно офіційний, легальний інструмент в умовах військового часу з повною ідентифікацією людини, яка виключає будь-які маніпуляції з боку організатору там, чи влади і так далі, тому що кожна людина створює власний кабінет, ідентифікується відповідними документами, електронним ключем, банківською картою і так далі. Тобто і кожен може проаналізувати і бачити результат. Тому ми будемо мати зріз, досить суттєвий зріз, ставлення одеситів, відношення одеситів. І я думаю, що це має бути ключовим для прийняття рішення владою і міською радою в тому числі.